Доброго дня, як і обіцяв, роблю огляд квартири з ремонтом, в якій зараз виконується ремонт і закінчиться за 2 тижні. Житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород, площа квартири 103 квадратних метри. Зараз ми з вами знаходимося в загальному коридорі. Покажу, як він виглядає. Ось тут ліфт прямо по курсу. Ось, де я вам показував початок відео, двір, територія також досить велика. В посиланні, посилання буде під описом відео, в посиланні я додам огляд житлового комплексу. І так, у нас 505 квартира, 5 поверх 6. Буду розповідати, що зроблено, що буде зробленим. Значить, зона прихожої. По ліву руку гардеробна, тут гостьовий санвузол. На підлозі вже стоїть плитка. З роботи, що зроблено, це підготовлено всі стіни до покраски, поклеєно молдинги, будуть оброблятись молдинги, буде відбуватись фарбування всіх стін. На підлозі плитка та паркет. Все покажу згодом. І так, тут буде розміщуватись дзеркало. Ось бачите. На всю висоту, ось таким кутом перше дзеркало, тут друге дзеркало буде розміщуватись. В порівнянні з попередньою квартирою дещо є зміни і покращення в дизайнінгу. Тут буде зона мейкап. Далі кухня-студія і гардеробна. Гардеробна буде стандартна, така як і у всіх квартирах, з підсвіткою і повністю укомплектована шафами. По ліву руку 60-ї глибини шафи, прямо по курсу 80-ка, по праву руку 60-ки. Також буде посилання по квартирі, на квартиру, яка була зроблена 3 місяці тому чи 4 орієнтовно. Там ви все зможете також побачити. Кухня-студія розділяється на декілька зон. Кухонна зона, тут буде острівець. Далі, це все у нас плитка. Тут паркет італійський, обідня зона. Диван, ТВ-зона. Показую, якого кольору паркет і плитка. Ось широкоформатний керамограніт. Гарно переходить в паркет, дубовий паркет. Паркет зроблено на замовлення, його товщина 2,2 см. Бачите, ідеально просто. Так, думаю, по кухні-студії я все, в принципі, сказав. Тут також буде широкоформатний керамограніт. На ТВ-зоні показую вид з вікна. Ось такий вид з вікна, зараз захід сонця. Тобто, ще раз, ця зона вся в плитці, вся в плитці. Кімнати, підлога з паркету, і зона вітальні та обідня зона, також паркет. Зараз я покажу, як виглядає сам паркет. Ось такий паркет, бачите, італійський, товщина 2,2. Ось цьовий санвузол, тут буде розміщуватись бойлер, він буде схований, бачимо, тут ширина досить пристойна, це все буде сховано, буде досить гарно. Тут дзеркало на всю довжину, умивальник, тумба. Далі, тут буде розміщуватись пралка та сушильна машина, все буде також сховано в шафі. Ідемо далі. Тут основний санвузол, 3 кімнати. Зараз хлопці працюють. Ось тут буде санвузол. Його зможете побачити, він досить буде схожий, як і в попередній квартирі. Коридор. Тут буде розміщуватись ще одне дзеркало з підсвіткою. Найбільша кімната, тут 16 квадратних метрів, 2 панорамних вікна. Тут буде розміщуватись шафа, також буде підсвітка. Далі ліжко, приліжкові тумби. Ось така кімната. Це батьківська кімната, вона є найбільшою. Йдемо далі, кімната друга за розміром. Ось так вона виглядає. Бачите, всі стіни вже готові до фарбування. Ще в деяких місцях треба молдинги доклеїти. І робити фінішне фарбування.
На цій стіні в цій ніші буде знаходитись шафа, також з підсвіткою з усім. Стіл буде робочий, дизайнерський, прикольний, і ліжко двохспальне з приліжковими тумбами і з цікавими підсвітками. Йдемо далі. Третя кімната, вона укомплектовується чітко під клієнта. Тобто ця кімната може бути укомплектована під дитячого хлопчика або дівчинка, або під робочий кабінет. Ось так все виглядає. Тобто з робіт залишились лише такі малярні роботи і укомплектування технікою та меблями. Меблі всі замовлені, всі вже чекають. Підвіконня, бачите, мармурове. Вікна, до речі, шестикамерні, компанія Nobilex. Як бачите і чуєте, шумів взагалі немає в квартирі. Ось так. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою.